Ці проекти були на реконструкцію, капремонт, тобто вони на цих участках будуть повноцінних 4 смуги з розділовою посередині смугою. Ну, така, як вона приблизно є сьогодні до того участку. Далі це всі решта участки, за виключенням населених пунктів, це буде 3 смуги. Від Голоскова практично на всю протяжність дороги це будуть велосипедні доріжки. Це їхня вимога перша, для нас теж це було нове.